прощання із захисниками. У Ромнах провели в останню путь Ігоря Векленка та Ігоря Гробова. Більше 40 метрів спогадів та символів на полотні. Родичі загиблих воїнів спільно створили картину у пам'ять про рідних. У ліс по гриби. Мешканці Сумщини продовжують відвідувати ліси, попри заборону рятувальників. Протягом 7 листопада російські військові 5 разів скерували снаряди та міни на прикордоння Сумщини. Загалом, за повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, зафіксували 48 вибухів. 20 з них випустили по Краснопільській громаді. Обійшлося без руйнувань. Близько 16-ї години військові РФ вдарили по Білопільській громаді з артилерії. Вдруге це ж село ворог обстріляв через 1.5 години з мінометів. 5 вибухів пошкодили місцеве фермерське господарство та електролінії. Ще одне прикордонне село обстріляли близько 17-ї години з мінометів. Ніч, за повідомленням адміністрації, минула без обстрілів. Так зустрічають тіла своїх героїв на Алеї Слави мешканці Ромен. 49-річного Ігоря Векленка та 24-річного Ігоря Гробова. Старший сержант Ігор Векленко пішов добровольцем на фронт у 2018 році, кажуть побратими. Загинув 29 вересня під час українського наступу на позиції російських військових у стрілецькому бою на Донеччині. А 4 жовтня, виконуючи бойове завдання, загинув Ігор Гробов. За упокійну літію відслужили капелани та священники церков Роменського району. Прощальні слова над тілами загиблих воїнів сказав настоятель Всесвятського храму Православної церкви України протоієрей Дмитро Долгий. Перш за все, ми повинні надихатися їхньою мужністю, їхнім подвигом, що вони не побоялися. Не побоялися подивитися в очі ворогу прямо. Не побоялися подивитися в очі смерті. Після служби відбулася громадянська панахида за воїнами. Сам не знаю, де богину, сам не знаю. Побратим Ігоря Векленка Вадим Петренко згадує бойовий шлях товариша. З 18-го року він воював на сході України в зоні виконання бойових дій. Приїхав домой у 20-му році, вдома не змог сидіти, пішов опять, сказав, що він чоловік військовий. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він поїхав на схід, де й загинув під час визволення міста Ліман. Цей чоловік був з великої букви. Для нього було захист батьківщини, це прежде всього. Це саме головне було. Мати загиблого Ігоря Гробова Валентина після повномасштабного вторгнення російської армії виїхала за кордон. Але коли син перестав виходити на зв'язок, повернулась в Україну і почала шукати сина по шпиталях. Знайшла серед загиблих. Работал на Никопольском ферросплавном заводе, в горячем цеху, сварщиком он там работал. Ну, а потом он пошел в армию в 2020 году. Он как ушел с этого момента и вот по сегодняшний день. Я его не видела. Был на Донбассе. Я его месяц искала. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина. Можно одеться в черное, можно стать камнем. Но нужно понимать, что будет дальше. З такими словами мати загиблого навесні поблизу Ізюма Даніїла Ігнатенка зображує свого сина на картині. Рідні загиблих мали змогу запропонувати, якими на ній зобразити воїнів на спільному полотні. Моє личне пропозиція було показати тут, хто чим займався. І я думаю, що моє слово було услышано. В даному випадку я сказала, що мій 18-літній син, йому було 18, коли він погиб. Він займався футболом, він займався танцями, він займався робичем. Я пропонувала футболіста. От мій син воплощен в цьому Уралі. Хочеться сказати більше, йому сині позвали. Разом із сином Юлія зображує свого загиблого чоловіка. За життя, говорить, він займався собаками. Тому
ми вважаємо, що там наш папа, мій чоловік, от, на тій частині. Дуже боляче щось розповідати. Я думаю, на цьому ралі тут у кожного своя історія, у кожного свій біль, у кожного свої сльози. Тому ми тут горе сплачає, говорять. Ми прийшли малювати, віддати свою шану, свою дань, можна сказати. Вони віддали життя батьківщині, а ми повинні їх шанувати далі. Вологонщиком на картині став син Михайла Вигоняйла, який загинув поблизу Чернігова. Він до служби в армії був велогонщиком, кандидат мастера спорту, а потім пішов в армію і залишився навсегда. Три дні поспіль рідні загиблих та художники з волонтерами збиралися та розфарбовували картину. До проєкту, говорить автор ідеї Антон Дубаділов, долучились близько 40 родин. З урахуванням максимальної кількості пропозицій рідних загиблих полотно вийшло розміром 42 на 2,5 метри. Рідні цих людей з своїх спогадів дали ідеї, і вже професійні художники їх адаптували, тобто намалювали, і вони їх розмальовують. Тобто хтось любив у гори ходити, мандрувати, хтось любив вірші писали. Також рідні, які писали вірші, ми теж ідеї з цих віршів використали. Також люди, які пішли від нас, герої, теж писали деякі вірші, ми теж ці вірші використали. Після завершення роботи планують розмістити на Баранівському кладовищі поряд із могилами загиблих воїнів. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Пані Зінаїда збирає гриби з дитинства. Каже, живе поруч із лісом, тож знається на грибах. Жінка розповідає, цьогоріч вродили польські маслюки, опеньки та зелениці. Про заборону ходити до лісу знає, але виправдовується, що ходить тільки перевіреними шляхами. Я ходжу там, де я знаю. Куди не знаю, де знаю, стріляли і все, я туди не йду. З грибами можна приготувати суп, можна пісний борщ, можна картошку стушити, все, що вони. Оп'ята, маслята. Польські, піддубник, або подубники, або по-другому вони якось називаються. Всі гриби, і є такі гриби, як і рижики. Всі гриби сідобні, є условно сідобні, є сідобні, але все одно ми їмо всі. На це така, що українські люди знають, що це таке. Гриб – це друге подспор'я. Нам вже треба за щось виживати пенсіонерам. Втім, на Сумщині відвідувати ліс суворо заборонено, нагадує речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка. На сьогоднішній день нашими піротехніками вже знищено майже 8 тисяч найрізноманітніших вибухонебезпечних предметів. Заявки нам надходять від громадян кожного дня. Таких ми вже отримали про виявлені ВНП 2226. З них більше 5% від тих людей, які, ігноруючи вимоги заборони відвідування лісів, коли ходили по гриби, натрапляли і на розтяжки, і на мінометні міни, і на протипіхотні міни, а також протитанкові. Особливо небезпечними залишаються ділянки біля населених пунктів, які були окуповані. Ба більше, навіть після розмінування залишається загроза натрапити на розтяжку. Якщо ви все ж таки проігнорували нашу заборону і йдете в ліс збирати гриби, так, якщо ви натрапили на будь-який підозрілий предмет, чи це якась там, не знаю, або коробка з-під цукерок, наприклад, так, або якийсь металевий предмет, який виглядає з-під опалого листя, в такому випадку до нього не наближайтесь, відходьте тим шляхом назад, по якому ви прийшли, і одразу телефонуйте нашим рятувальникам на лінію 101. Олег Стрілка наголошує, що зелені зони переповнені розтяжками та мінами, тож просить людей не ризикувати життям і дотримуватися заборони відвідування лісів. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. Любаша вдовгі, ну, просив. Косички сама собі наплете. Ну, розпускай, вони такий волністий, взагалі клас, з ума сойти можна. Так 39-річний Сергій Резніченко допомагає своїй нареченій 20-річній Марійці вбиратися. За 2 години в них весілля. Колишні безпритульні нині розпочали нове життя. Чоловік влаштувався на роботу, знайшов житло. Сюди, у 12-метрову кімнату гуртожитку, пара переїхала з притулку для бездомних. Я от з начальником поговорив на роботі, я на прийомці роботу. Дав мені гроші, я зняв кімнату, знайшов. Сняв, поговорив з хазяїном комнати, все.
і забрав Машу. Для мене була як донька, а потім якось само собою воно якось так вийшло, я не знаю, ну, що я не побачу, я словами не буду це об'яснити просто. Чому опинився у притулку, згадувати не хоче. Додає, так склалося життя. Вперше в будинок для бездомних потрапив у 2014-му. У мене знайомий був на Первомайській поліцейській. Он мне говорит, ну, чтобы ты не бегал по городу, мне кажется, не бомжевал, поедешь в приют. Я прожил там 4 года почти тогда. Потом поехал в Харьков на работу, на заработки там пробыл. Проехал оттуда, тоже опять не сложилось. Там друзья старые начали там туди-туди, дрожжи потратили, все, опять в приют пішов. В один із заїздів до притулку побачив там Марійку. 18-річна дівчина кілька місяців перебувала у закладі. Говорить, посварилася із рідними. Йти було нікуди. Яка об'яснить з мамою чуть-чуть. Ну, ситуація така. Зважила, що я попала в приют. Ну так усе нормально. Ми я з Сережою познайомилася в приюті. Спочатку ми дружили, общалися, ходили в місті магазин, скуплялись, він мене зустрічав, я його, і ми з тим у приюті зійшлися. Як пара, Сергій та Марія живуть майже рік. До війни жінка працювала прибиральницею в магазині, у березні роботу втратила. Тож родину нині утримує Сергій. Наречено, говорить чоловік, полюбляє балувати солоденьким. Сам зізнається, має пристрасть до читання і вже створив вдома невеличку бібліотеку. Розшифрований Нострадамус. Право літати, ну да, таке. Для розлічення, скажімо так, психологічне. Ну і він так різні, просто книги, вони теж там основ фентезі, фантастика. Розписатися молоді вирішили в сумській романтиці. Там у вестибюлі завершують останні приготування. У шлюбному залі соціальні працівники з притулку, друзі та рідні молодих. Це сумський притулок для бездомних. За кілька днів після весілля молодята прийшли до закладу відвідати працівників, друзів, тих, із ким колись мешкали разом. Це давно було. Ну, зустрілись так, познайомились, да, Маша? Одноповерховий будинок нині є прихистком для кількох десятків людей. Вдень вони мають працювати, ввечері повертаються під дах закладу. Тут впродовж кількох років жив Сергій. А є ностальгія, немає. Давно тут вже не жив, якась незручно. Приходиш, привик уже в уютній кімнаті на другому ярусі. А тепер сплю на дивані з дружиною. Притулок для бездомних, а нині будинок нічного перебування в Сумах існує з 2007 року. За цей час в ньому мешкала понад 1000 людей. Створили ж родину і повноцінно повернулися у суспільство лише Марія та Сергій, говорить соціальна працівниця закладу Тамара Рак. Для нас це перемога, хай хоч і маленька, але перемога для нашої команди, для нашого закладу. Я навіть зараз не сумніваюся в них і думаю, що в них усе вийде. І ми будемо підтримувати і надалі. В притулку сподіваються, невдовзі виникне ще одна сім'я – Романа та Марини. Обогнали нас, обогнали. Ми думали з Мариною по-тихому, по факту поставити по вісні. Тепер ми від вас чекаємо. Такими живими речами не шутять. Сергій та Марія вже мають плани на майбутнє. Це поїздка на море. Чоловік зізнається, ані він, ані Марія ніколи там не були. Тож, додає, поїдуть. От тільки закінчиться війна. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.